повноцінної виконавської школи. Творчим осетям хору Мурашко є індивідуальний художній стиль, що яскраво вирізняє постать митця у правій культурі 20-го і 21-го століть, і завдяки якому слухач пізнає його з перших звуків. Павло Мурашко виробив своє неповторне хорове мовлення. Сприймаючи музику як дар, він через власне інтонування виявив свою унікальну природу. Найбільш вражаючим у художньому стилі Мурашко є досконалість інтонації, точність настрою, що передаються як краса звуку, його своєрідний звуковий ідеал. Маючи оцей звуковий ідеал у внутрішньому передчутті і знаючи мову почуттів своєї традиції, Мурашко забезпечив хоровому звичайну національну неповторність. Творчу особистість Мурашко увібрали духовну енергію тих митців, які впродовж життя допомагали йому, підтримували його і раділи його успіхам. І я хочу назвати, це ті люди, яких вже немає серед нас, і Нестор Городовенко, Борис Мирій, Натан Графін, Станіслав Людкевич, Полит Козицький, Левко Рибунський, Борис Литошинський, Анатолій Косанатольський, Євген Козак, Іван Козловський, Сергій Козичко, Владислав Соколов, Влад Євтиця, Григорій Ширма, Роберт Шолодько, Левко Венедиктов, Леонора Витоградова, шановний глибоко мій педагог Олег Іванович, Олеж Іванович, я щиро вас вітаю, Іван Дмитрович Гамполо, який серед нас, це ті, які завжди оберігали цей талант. Також Павло Іванович дуже часто згадував про те, який великий вплив на нього мав хор Роберта Шоу. У 62-му році вони з Робертом Шоу зустрілися у Львові. Павло Іванович був тяжко хворий, він лежав в лікарні, принесли йому костюм, він одів на піжаму, прийшов він в цей готель, як ми його називали, турист. Він прибіг і відразу його запитували, каже, та якісь стояли і питали мене, ви до кого? А він каже, та я до Мурашко, нельзя. Так він каже, я про політику не буду говорити, я буду тільки, каже, хочу про культуру запитати. Він бідний 7-ї ранку, чекав його до 10-ї. Коли він зайшов в фоє цього, він побачив, як Роберт Шоу з моєю секретаркою спускався. Він прийшов до нього і каже, що я хочу такою ж методикою, як випрацювати. Він каже, ну пішли, пішли. Він каже, я зараз пам'ятаю, нам принесли дві сосиски каву і ми спілкувалися. І тоді саме він сказав оцей квартетний спосіб, яким потім і іконник працював. І коли вже Павло Іванович тяжко хворів, я кажу, Павло Івановичу, давайте напишемо листа до Роберта Шоу. І ми написали лист. І його секретарка відповіла, що Роберт Шоу дуже тяжко хворий, але він обов'язково записи Мурашко послухає, тому що Мурашко вважав, що власне цей спів був надзвичайно, цей спів мав на нього велике враження. І ще можу сказати, як він з великою вдячністю згадував Косанатольського. Бо він каже, що тоді на консерваторії була така на нас, що не можна слухати, не можна плескати, як Мурашко, бо це ж з Америки приїхали, це ж капіталісти. Тобто не можна плескати. Він говорив про те, як він захоплений із Косанатольським тоді це відстоювали. І останні мої слова. Славетний Микола Гоголь якось констатував прикрий для нього факт, що геніальну особистість кожен розуміє настільки, наскільки розуміє сам себе. З цим твердженням Микола Гоголя проходили тяжкі і щасливі роки життя Мурашко. Павло Іванович завжди зовні простий. Він був простий в одежі, доступний для всіх у спілкуванні. Але за цією зовнішньою простотою приховувалася істинна сутність митця. Вона виявлялася лише в моменти внутрішнього откровення, в його духовній практиці. Якщо наука пізнається в слові, то мистецтво у практиці. Феномен духовної практики Мурашко – це школа життя в істині і в правді. Колись Сковорода для своїх сучасників був простим і дивним чоловіком. І лише нині, через два століття, він постає як великий дух. Пройшовши історичну школу від Григорія Сковороди, ми почнемо осягати велич творчості Павла Мурашко, і я в це вірю. Дякую вам за увагу.